Я сидела на роботі, включила стрім з Майдану. Постійно лунало, треба лікаря, срочно треба лікаря. Треба медика. Я поранена. Я сижу в своєму шикарному кабінеті на роботі, нічого не роблю. І розумію, що отам треба медика. Я медик, я сижу тут, і я ніхіра не роблю. Оце відчуття того, що ти не там, де ти треба, це було так жахливо. То зараз у мене є відчуття, що я там, де треба. Ау! Де наші аптечки? Усього. Позвонила таті перші місяці відкритого протистояння. Я знаю, що тата займається такмедом, я знаю, що тата допомагає з 14-го року. Я лікар, я можу їй бути при нагоді. Я дзвоню, питаю, тат, я тобі треба, приходь, у мене є ящик ліків, який треба розібрати. Ну, з маленького ящика ліків народилося це все, що ви бачите. Ну, щоб з ним, якщо що, виходити. Ну, дивись, коробки сложили. Їдемо надавати щастя і здоров'я людям. Ой, мої дівчатки, мої хороші. Що це таке за сльози? Що це таке за сльози? Що мої хороші? Дякую, за все. Подожди, ще нічого не зробили. А вона вже дякує. Привіт, дорогенькі. Привіт. Привіт, привіт. Баба живая. Живая, ура. Жива баба. Ура. Я обезболююче, щоб я ще цибулю посадила. Не вопрос. Мене вже за 5 градусів цибулі вже зробили. Не вопрос, все зробимо. Частичку. Сідай. Хоч в космос. 110 на 70. Вообще прекрасно. А я вбираюсь умирати. Да, конечно. Жителі, які там живуть, не мають змоги доїхати до лікаря, тому що не ходить транспорт. Бабуся, яка просто не може вийти з хати, і вона ходить тільки по території свого двора. От такі люди – це, по суті, там основні ті, до кого ми їдемо. Вирішили, що ми будемо планомірно просто проїжджати села навколо. І ми таким чином проїхали майже всю Київську область. Так, відтиск у неї є. Є воно, може бути холодно, може йти дощ, може бути обстріл, може бути ще щось. І ти в цей момент надаєш медичну допомогу, і ти просто перелаштовуєшся під нові умови. І оце кожного разу так, як іспит. А зможеш чи не зможеш? А зможеш чи не зможеш? Дякую. Марія, ти бачила? Марія, моя хороша, я рада, що ти жива здорова. Дякую. Все твої виступи, це все, що ти, де ти була, біля війни, тікали, підвали, останні. Спокійно, все хорошо. Ми живі там. Я досі не вважаю, що це масштабна річ. Я досі вважаю нас такими піратиками, які намагаються щось зробити, те, що не робить система. Добрий день, пізнали нас? Я трошки вас подивлюся. Мені ручку, ми відчуваємо мені корисність ручку того, що ми робимо, і це надихає на робити далі. Після таких виїздів ми себе почуваємо, типу, єс, ми такі молодці. Я думаю, що вони пішли. Ні, так, ти втомлюся, але ти відпрацював. Ти все поробив, все подивився, всім надав допомогу. От ми зробили те, що ми повинні були зробити. Це круто. Це ти відчуваєш себе на своєму місці. В цій війні найскладніше було зрозуміти, що ми не будемо разом з донькою. До 24-го ми були дуже близькими. Донька в Німеччині. Берліну вітання. Добре. Ти прекрасно виглядаєш. У тебе чудова шляпа. Так, я знаю, ви стоїть. Я поняла, то у вас був шопінг. Я усвідомлюю, да, що я не ідеальна мати. Але дійсно, враховуючи, що в мене було по 17 нічних чергувань, то, можливо, я не додала дітям.
якусь частину себе. Чим вони старші стають, тим більше ми розмовляємо. Навіть зараз, живучи там в різних навіть країнах, ми багато говоримо. Добре? Все, давай, я тебе люблю. Давай, папа, папа. У мене ще є вагітні мої, да, в мене є інша, ну, якби інша частина моєї роботи. І от то, що я йду на прийом в гінекологічну клініку, для мене це певний відпочинок, тому що трошки інший ритм. Ось у нас дві ручки разом знаходяться, і там же коліно. От, познайомтесь, будь ласка, це ваш син, це ваша мама. Все, познайомилися, все? Всім привіт. Мама на же плачет. Наша мама плачет на жоб. Так все тоді. Люди, які навколо тебе, це скарб. І заради цього варто жити, варто прокидатися кожного дня, варто ростити дітей. Ти такий, да, я все зможу.